започатковували його як фестиваль камерної музики, як фестиваль, в якому леву частку всіх концертів будуть концерти української сучасної музики. І ось у нас вже 8 років вдається цю традицію сповідувати. І основною такою родзинкою нашого фестивалю є те, що відбувається один з концертів за участю сучасного українського композитора. І за ці роки фестиваль вже з камерного жанру переріс в більш таку масштабну форму. Безпосередньо на закритті фестивалю буде повноцінний симфонічний оркестр, 70 чоловік, буде хор козаків Поділля, буде дитячий хор «Подільські солов'ї» першої музичної школи. Ну, це буде десь біля 130-140 людей, плюс солісти.